А зараз почуємо виступ голови Верховної Ради Руслана Стефанчука на саміті НАТО з Вашингтона. It was a horrific example of a cynical and inhuman attitude to life, to childhood. Yesterday, during one of numerous events in the scope of my visit to Washington DC, однієї з багатьох подій під час мого візиту до Сполучених Штатів, я сказав, що українці і кияни показали всьому світу, що таке справжня солідарність. Сотні людей стояли в чергах, в ланцюжках, розчищаючи уламки, передаючи цеглини від одного до іншого, щоб звільнити людей від уламків. Цеглина за цеглиною, з одних рук в інші. Київ стояв у автомобільних корках, бо люди хотіли вивезти дітей і привезти воду і найбільш потрібні речі. Це також солідарність. Я справді хочу побачити кожного з вас, кожного з наших партнерів у цьому ланцюгу, який рятує життя, який перемагає агресію і дає надію. Я справді хочу, щоб дороги до України були переповнені системами протиповітряної оборони, далекобійної артилерії та гуманітарною допомогою. Я дуже покладаюсь на вашу допомогу. Тінь російської військової агресії висить над Україною вже більше ніж 2 роки. Вона спричиняє, вона впливає так само на країни і члени НАТО і на весь світ. Ця війна стала війною на виснаження, економіки, виснаження військових засобів, виснаження моралі. Путін намагається з усіх сил здолати наш опір і змусити світ жити за правилами минулого, де суверенітет обмежений. Ситуація на полі бою важка, але ваша непохитна солідарність з звичайними українцями, ваша зброя, ваші санкції та ваше засудження російського варварства – це не просто акти політичного співчуття, але це самі принципи, на яких стоїть вільний світ. Путін намагається зробити ескалацію війну. Він розпочинає новий наступ на Східній Україні. Але це було зупинене мужністю українських солдатів та вашою підтримкою, наші дорогі партнери. Не в першу чергу тут важлива військова допомога. Виконання попередніх зобов'язань і збільшення постачання засобів протиповітряної оборони, літаків F-16, далекобійної артилерії, боєприпасів та броньованих машин – це критично важливо. Росія повинна позбавитися ілюзії, що вони можуть досягти своїх цілей військовими засобами. Я дякую всім і кожному з ваших країн за ваш внесок до цих зусиль. По-друге, це російські активи. В Україні ми дуже високо оцінюємо рішення про те, щоб російські доходи від арештованих активів були надані Україні. Втім, рівень руйнувань, який завдала російська агресія та витрати на війну, воно перевищує ці кошти. Кожен погоджується, що Росія має заплатити. І нам потрібно знайти правильний метод конфіскувати всі їхні активи. Моя третя позиція. Медична потреба наших солдатів, які поранені на полі бою. Як Україна продовжує захищати свій суверенітет та свободу, ми працюємо над тим, щоб забезпечити, що ті, хто пожертвували так багато для нашої країни, отримували найкращі стандарти лікування та підтримки. Наші поранені військові повинні отримувати належну медичну допомогу для реабілітації. Ми просимо наших партнерів допомогти нам, поділившись найкращими практиками та надати технічну експертизу в розбудові таких от реабілітаційних установ. Наступний пункт – енергетика. Путін
веде повномасштабну війну проти нашого енергетичного сектора. Вкрай важливо забезпечити, що Росія не створила прецедент щодо руйнування енергетичної інфраструктури, бо інакше ця тактика може бути використана по всьому світу у військових доктринах. Щоб підтримати наші зусилля в захисті нашої спроможності генерувати електроенергію, нам потрібна допомога та нове енергогенеруюче обладнання і найкращі практики щодо енергетичної інфраструктури. Мій останній пункт – це посилення наших дипломатичних зусиль. Збільшення російської ізоляції та консолідація інтернаціонального суспільства навколо універсальних цінностей, які прописані в Хартії ООН. Україна хоче миру і хоче втілення формули миру президента Зеленського. Я прошу вас і ваших партнерів стати частиною цих зусиль. І ще одна ініціатива – це Кримська платформа, як звільнення Криму, як інтегративна частина будь-яких мирних рішень. Я хотів би використати цю нагоду, щоб запросити вас до неї. Шановні колеги, дякую всім вам. Дякую за важливе рішення прийняти саміт у гостині Ризі. Дорогі колеги, українці від початку вірять і працюють на перемогу. Це мета нашого існування. Членство в НАТО – це справа нашого існування. Наша боротьба і ваша відданість – це питання нашого існування. І в той же час сьогодні війна показала, що з країни, які думають однаково, вони повинні триматися разом, і війна не прийде до їхніх домівок. Ось чому Україна хоче стати членом НАТО, і це посилить і Україну, і НАТО. Ми прибули до Вашингтону незмінними амбіціями. Ми хочемо просунутися на напрямку членства до НАТО. Ми сподіваємося, що саміт НАТО покаже силу вашого альянсу, його ефективність в відбиванні сучасних загроз і відбивання загрози Росії, яка розбудована в коаліції зла. Я сподіваюся, що наш парламент може відіграти важливу роль в цьому процесі і в українському вступі. Дорогі друзі, світ дивиться на нас, і історія пишеться зараз. Разом ми можемо і ми збудуємо майбутнє, де будь-яка агресія карається, де поважається суверенітет і де прапор, де вогонь свободи горить яскраво. Я хочу завершити своє звернення словами 57-го президента США Джона Фіцджеральда Кеннеді. Географія зробила нас сусідами. Історія зробила нас друзями, економіка зробила нас партнерами, а необхідність зробила нас союзниками. Всі, хто мають бути разом. Дорогі друзі, дякую вам. Слава Україні! Допоможи врятувати дітей. Твоя допомога потрібна зараз тут. Надсилай кошти за реквізитами, вказаними на екрані, або відсканувавши код.